Мені 40 років, мої хейтери знають навіть більше. Я за собою не сліжу, не крашусь, не ділаю губи, ресниці, макіяж. Мене рост на каблуках, очі 2 метри. Вес центнер, тапки актриса собі не купила. 42-й, нога росте. Я ні з ким не зустрічаюсь, замуж за всю життя ніхто не взяв, я дійственниця, обоє в мене з дитячого садика, це йде мій папа, з яким я живу з родителями. Каже, замуж тобі вже пізно.